супротивників подай, і хрестом твоїм охороняй нас усе людство. Цими вихідними відбулося освячення новозбудованої каплиці на території відділення інспекторів прикордонної служби Солотвино Мукачівського прикордонного загону. Будівництво храму за ініціативи керівника прикордонного підрозділу майора Ігоря Панчука розпочали цьогоріч у червні. З початку 2020 року своєю сім'єю проходив службу в Луганському прикордонному загоні. Спочатку бойових дій безпосередньо приймав участь в бойових діях. 8 місяців після мого переводу на Закарпаття в мене була мрія безпосередньо побудувати Божий храм для того, щоб я, мої військовослужбовці, які тут проходять службу, могли прийти сюди в будь-який час, помолитися, поспілкуватися з Богом. До створення каплиці долучилися небайдужі місцеві жителі та меценати. Вирішили з місцевими жителями побудувати Божий храм, безпосередньо відкрити його на покрови Божої Матері. Окрім керівництва Мукачівського загону, до заходу долучилися представники Православної церкви України та Мукачівської греко-католицької єпархії. Священнослужителі кажуть, капличка – це сакральне місце, де кожен військовослужбовець може просити про найпотаємніше та задовольнити свої духовні потреби. Ми вже знаємо про свято Покрову, про свято Покрови багато, і саме тому ця капличка була в честь Покрови і освячена, бо це місце, як каже Святе Письмо, храм Божий – це є місце перебування Бога на землі. І ми розуміємо, що сьогодні досить важко військовослужбовцям тут нести службу. І саме для того, щоб вони могли поспілкуватися з Богом. Тому для того, щоб вони могли трошки відволіктися від служби і знайти якусь молитовну, духовну підтримку. У каплиці також буде військовий капелан, який проводитиме служіння та допомагатиме захисникам у такий важкий час. Адже, як би не було, війна торкнулася кожного, війна торкнулася кожного військового, і тому основна мета оцеї побудови каплички – все ж таки нагадати військовим про Бога, нагадати про те, що Господь любить нас завжди і всіх, і місце поклоніння Богу є храм, і храм є місцем спасіння. Військові переконані, перебування у каплиці приноситиме душевний спокій. Кожен, хто захоче помолитись та запалити свічку, зможе це зробити у будь-який час.